Житель Біляївки задушив свою дружину і 10-річну доньку. Після цього наклав на себе руки. Тіла всіх загиблих правоохоронці знайшли у їх власній квартирі. Наразі на місці інциденту працюють поліція і експерти. Встановлюються деталі злочину. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Проводяться невідкладні слідчі дії.